Техніка на поготові, а пожежники відпрацьовують тривогу. Автоцистерна на виїзд. Так готуються до чергування у новорічну ніч надзвичайники у 2-й пожежно-рятувальній частині Полтави. На чергування заступає 12 чоловік. Привітання президента обов'язково. Це якби традиція і українська, і нашого караулу. Як чергуєш на Новий рік, то воно переноситься все святкування, все зустрічання Нового року на перше число. Зустрічатиме 2021 рік на службі і диспетчерка Оксана Ганенко. За увесь час її роботи це вже вчетверте. Для нас немає будні, святкові дні. Ми працюємо в звичайному режимі, посилений варіант несення служби. Буває, що з 31 на 1 по місту Полтава не буде жодного виклику. А буває, що дуже багато і рятування людей, і ДТП, і пожежі. Під час чергувань, кажуть надзвичайники, святкувань не влаштовують, а от привітаннями між собою обмінюються. Заходять всі хлопці, наливаємо кока-колу, поздоровляємо один одного з Новим роком і всі розходяться. Кожен займається своїм ділом далі. Я чергую тут, хлопці чергують на своїх місцях. Загалом протягом новорічної ночі на Полтавщині чергуватимуть майже 400 надзвичайників, розповів речник обласного управління Віталій Шкаревський. Завжди розробляються які місця, де буде масове таке святкування новорічних таких свят. Тобто завжди надходить виклик про надзвичайну подію цьому віку, автоматично направляється, може бути не один підрозділ. Нагадаємо, 1 січня минулого року на Полтавщині сталося 5 пожеж. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.